Це битва за респект. О, клас. Я міськлікну. На Вен. Що там? Може трансляцію хтось дасть? Ні. Можу на 6 дати. Ой-ой-ой-ой, на Норс, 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 Норс. А, благодатка, Що це? Що? Зеркало, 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 зеркало. Я руну ставлю. Я ставлю, руну став. соло кюшку ставлю. Став руну. Соло кюшку став? Дурачок тапки до нас можеш юзнути. Да, я поставлю, Все, чекаємо їх тут. Давайте за вузьке прийдемо, фу, за вузьке вийдемо. За вузьке. Коли мені на вас руну кидати? Коли в нас грають. Просто зразу джудік ставиш. Це Чечня оця. Ідем в них. По шесту. Кровік у нас. 3, 2, 1. По кровіку. Рейгент. Джудік постав одразу. Дропай джудік. Рейгент. Можемо по холіку, дивіться, холік. Холіка, зараз, 5 секунд по холіку. Не паліться, що ви по холіку граєте, йобаний. Раз, два. По холіку. Дропай джудік. Мене швотнуло просто. Ми срізали холіка, Рейгент. Дилара прохіли, Рейгента. Мене прохильте. Та мене рейгент, хуйло, живи. Давайте добити. Він їх рейгент! 8-3 тіпи! Сюди! Живе. В руну зайде. Абдула. Руна, просто чеки, ми вб'ємо Абдула. Я вб'ю Абдула. Я убив? Єбать, сюди 8-3 тіпи! Єбать, там 8-3 був цей рейгент. Кровік? Там був 8-3 кровік, та. Його 8-3 горілка. Папуни, давайте поділимо по-братськи. Та, ми спліти, ми сплітимо. Ми спліти, у нас ще лумер, типа, нам треба спліти. О, книжки вже. Та ти що?